Тимошенко йде у президенти. Сьогодні вона подала документи до Центральної виборчої комісії. Зізнається, останні 4 роки по всіх регіонах України збирала команду експертів, політологів, юристів та громадських активістів, які не займаються політикою. Тепер готова втілити напрацьовану програму, основа якої – мир та розвиток економіки. Виникає великий шанс покінчити з хаосом, з корупцією, з безладом, з руїною. Такий шанс люди дають на революціях. Такий шанс дають кожні президентські вибори. Інвестиційна привабливість України може з'явитися тільки в одному випадку. Якщо в Україні запрацює демократично, чесно, справедлива вся система. Коли будуть працювати суди, а не їх сьогоднішня пародія.